Доброго дня всім. Мене звати Анастасія Примаченко. Я правонука цієї геніальної жінки Марії Примаченко і також засновниця та директор фонду Примаченко Family Foundation, це якщо так от по-новому. І я хочу сьогодні вас познайомити з Марією поближче, як з моєю прабабусею. Я розповім її шлях, її складний шлях до цього визнання. І я хочу, певно, почати нашу екскурсію з місця, де все почалося, села Болотня. Марія Примаченко народилася у дуже творчій родині. Її мати була вишивальницею, а її батько Оксент був теслею. Тобто можна сказати, що у Марії вже ніби було закладено це мистецтво в крові. Але не тільки це, можна сказати, що повпливало на її ось цей от шлях до творчості. Марія насправді до 7 років мала дуже таке от звичайне сільське дитяче життя. Вона любила дуже гратися, вона любила споглядати за цією всією поліською красою, природою. Але в 7 років до неї прийшла така от недуга під назвою поліоміеліт. І в останньому, до речі, залі ми з вами побачимо її автобіографічні навіть картини, де вона показала цей момент, цей от переломний момент її життя. І вона навіть намалювала декілька картин стосовно цього, тому що це на неї дуже сильно вплинуло. Я зараз спробую вам розповісти, чому це на неї вплинуло. Тому що до 7 років якби вона була звичайною, як кажу, дитиною, вона собі гралась, мала дуже багато друзів, але коли до неї прийшла ця недуга, дуже багато часу батьки, лікарі, якісь там місцеві там знахарі, вони не могли зрозуміти, що не так з маленькою дівчинкою. Їй ставили дуже багато різних назв, там, які зараз вже навіть не вживаються в медицині, намагалися якось її відчіптувати і лікувати, але як потім виявилося, що на це ніяк не можна було вплинути медично. І потім, коли дівчинка почала рости, було зрозуміло, що її ніжка не розвивається так швидко, як розвивається її організм, її тіло. І Марія, на жаль, от стала такою трішечки відстороненою від свого оточення, від своїх друзів. І вона от поринає в себе, можна сказати, поринає в цю природу Полісся. Вона більш така стає спостережливою до всього, що її оточує. І перші, певно, кроки в мистецтві Марії дала ось, мабуть, її мати, тому що мама була в неї такою на районі Іванківського району, вона була дуже знатною вишивальницею, і маленька Марія починає вишивати вже от з такого юного віку. І взагалі вона дуже багато експериментувала, тому що все ж таки всі мали якісь там бачення таке дуже зрозуміло, там по правилам, що як вишивається. А Марія все ж таки вона любила експериментувати. І оце от її експериментування, воно помічалося іншими людьми. І дуже часто в неї просили там щось зробити там вдома, навіть там, а намалюй мені якось тут щось там типу на пічці. І от, до речі, оця, може, ви історію читали, що Марія брала синій глей і почала розмальовувати всім пічки та хати. І це правда. Я, до речі, от сьогодні знову поспілкувалася про це зі своїм татом. Він також художник. Він мені сказав, що взагалі ось цей от момент, коли Марія знайшла ось цей от синій глей, він був, це якось сталося так от несподівано, і це сталося не в її озері біля будинку, а трішки там далі, там, де були якісь там копалини, і відкрили, що там оцей синій глей. І туди завжди ходила Марія набирати цей синій глей, і в результаті вона розмальовувала собі хату, вона розмальовувала пічки, і навіть цим заробляла гроші. І от якось так от проходило її життя.
молоде, до 28 років, можна сказати, що вона заробляла собі на життя саме вишивкою, ну і інколи якимсь таким підробітком, комусь там щось, як то кажуть, розкрасити їхній побут. Але всі знали Марію, що вона все ж таки така, вона екстраординарна, і її вишивки брали, дуже-дуже любили, дуже часто купували на місцевому базарі. І ось, коли Марії було 28 років, приїздила така Тетяна Флору, вона шукала молодих талантів і побачила на ось цьому от базарі от дивовижну вишивку Марії Примаченко, яка дуже сильно відрізнялась від такої от класичної вишивки, тоді радянської. І вона почала розпитувати, хто це у вас так вишиває. Марію взагалі сприймали трішечки як дивачку, тому що вона була трішки така замкнута, вона вела такий більш закритий спосіб життя і казала, та то Марія Крива. До речі, ось Марія Крива, на неї казали, на жаль, тобто було якесь таке сприйняття її як такої трішки дивної дівчини. І коли Тетяна Флору приїхала в село Болотня і побачила її ось цю от красивезну хатину, розмальовану синім глеєм, вона, звісно, запрошує Марію Примаченко в Лаврські майстерні. І це дуже цікава історія, тому що Марія одразу зрозуміла, що вона, щоб їй це не стало, вона поїде. І як тут, вона ніколи не виїжджала з рідного села Болотня, вона ніде не була. І вона підходить до свого старшого брата Петра і каже, Петро, вези мене на конях в Київ. Петро каже, ні, Марія, ти як це собі взагалі уявляєш, я тебе нікуди не відвезу, як ти взагалі там будеш функціювати? Вона каже, якщо я не поїду, я буду потім все своє життя жалкувати про це. І все ж таки старший брат Петро зрозумів, що це просто не варіант сперечатися з Марією, і вони їдуть до Києва. І взагалі от там от починається, мабуть, відкриття справжньої Марії Примаченко, тому що її ж насправді запросили у ці лаврські майстерні як вишивальницю, але там Марія заходить от в цю от, я не знаю, як вона, мені одного разу моя бабуся розповіла, як вона назвала це місце, але я поки зараз забула, бо це таке прям чудернацьке гарне слово. Вона заходить і бачить білосніжно-білий папір вперше в житті. І її викладачка каже, якщо вмієш, то берись, а якщо не вмієш, то навіть не трогай. А вона каже, та як це, він же ж такий білесенький, як я можу його зіпсувати своєю рукою, своїми фарбами. Але все ж таки вона бере до руки олівець і починає малювати. І тоді викладачі зрозуміли насправді, що у Марії живе така унікальність, що навіть от весь цей час навчання в лаврських майстернях Марію не намагалися вчити, її не намагалися перевчити. Її просто давали бути собою, і от саме там от і справді розквітло її мистецтво. І взагалі, насправді, ось ця вся історія з лаврськими майстернями – це, мабуть, найважливіший етап формування Марії Примаченко, тому що вона там знаходить дуже багато друзів, через що з різними талантами, з різними професіями, через що Марія, певно, і відкриває в собі ще більше талантів. Вона починає цікавитися глиною. Спершу вона тільки розмальовувала там тарілки якихось своїх друзів, які там зліпили з глини там вироби, але потім вона навіть починає і сама ліпити свої скульптури і розмальовувати. І також цей період цікавий тим, що там Марія знайшла своє кохання, справжнє і єдине. Вона познайомилася з Василем, з батьком свого сина, саме в ларських майстернях, хоча вони були майже односельчанами. Тобто вони все життя прожили там за декілька кілометрів один від одного, але так і не пересіклись жодного разу в себе вдома, можна сказати. І от
починається такий от переломний момент, коли Маріїні картини везуть в Париж, і Марія там отримує золоту медаль. Тобто можна сказати, що все, Марія в один ранок просто прокидається зіркою. Всі газети про неї пишуть, їй роблять операції, намагаються поставити її на ноги. Тобто там їй зробили декілька операцій, щоб хоч якось Марії виправити її історію, яка сталася з нею через поліоміеліт. Їй роблять новий протез, більш такий естетичний, вона відновлюється. І от все ніби от життя-буття, от все отакі от прям буяє-буяє, але, на жаль, потім така наступна темна сторінка – це війна. І я пропоную з вами тоді перейти в наступну залу, щоб почати цю нову сторінку. Так, ми в цю залу, мабуть, повернемося вже після екскурсії, тому що тут вже і мій дідусь Федір, і вже ця от природа болотні, і ми вже в кінці сюди з вами повернемося. І тут я вам вже розкажу більш детально про кожного, хто тут показаний. Так, ну я, мабуть, трішечки зарано почала про війну. Тому що ми все ж таки з вами зайшли в Поліський сад, тому про ось цю сторінку війни ми вже там почнемо. А тут я вам трішки розповім взагалі, що для Марії значив її сад. І взагалі ж ви бачите, що у Марії які напрямки взагалі картин. Це звірі, квіти, птахи і побут. Тобто чотири такі напрямки. Я вам трішки зараз про них розповім. Взагалі от звірі, вони, якщо ви помічали, вони мають такі трішки людські риси характеру. І взагалі, мене просто всі мої, як то кажуть, родичі майже художники, тому що Марія створила таке як покоління художників. Мій дідусь також був художником, мій батько, мій дядько. І те, що я завжди чула, що коли Марія малювала от якогось звіра, вона така намалює, каже, а як ви думаєте, хто, кого це намалювала? І в результаті, і воно якось читалось, це була або якась така хитра якась риса, чи щось, якісь такі риси, які от, свої знали, кого це Марія намалювала. І взагалі от кожен звір, навіть якщо от ви на нього подивитесь, він вам здається от, негативним, злим, Марія все одно закладала туди от якийсь такий от, баланс. Баланс, і от вона казала, я все одно надію, що в цього звіра його доброта переможе це зло. І вона взагалі казала, що в кожному з нас є от якась частина добра і є зла, але як вона завжди казала, добро завжди перемагає в результаті. Стосовно взагалі саду і квітів, з чого я почала. У Марії в її селі був найкращий сад, і це без перебільшень. Вона цьому, хоч вона мала таку недугу, всі дивувалися, як вона так за ним доглядала, але для неї це як щось таке от живе і її. І в неї було вікно, там, де стояв її стіл, і вона кожного ранку прокидалася, відкривала вікно, віталася своїм садом, казала добрий ранок своїй калині, яка ще досі, до речі, там стоїть у болотні, і також ще якби плодоносить калиною. І вона якось так це все любила, і вона ніколи навіть не хотіла, вона забороняла всім ставити паркан над дорогою, тому що вона каже, а навіщо тоді це все? Навіщо воно так квітне? Воно ж має давати радість людям. І, звісно, не вона одна за цим всім доглядала. За цим доглядав всі її родичі. Вона всім завжди давала якісь там свої... казала, так, сьогодні там Катерина, це її невістка, робить те. І всі за садом доглядали. Тому що це була як така це візитівка Марії Примаченко, тому що до неї приїздили вже після воєнний період кожного дня. Тобто двері її будинку кожного дня були відкриті, завжди щось мало бути наготоване, завжди, мають бути гарний сад, але ще було одне правило, що квіти мають бути живі. Вона не любила, коли їй дарували
квіти. Вона каже, ну навіщо ви їх якби вбили? Тобто для неї це було як вбивство квітів. І тому, ось, звісно, Марія дуже любила малювати квіти, пташок. І оце така от, не знаю, квітуча наша зала. І я пропоную з вами вже переходити. Тут я хочу продовжити свою розповідь стосовно того, як у Марії все в лаврських майстернях йшло вгору. Вона знайшла кохання, вона відкрилася в Україні і в світі. Вона стала такою досить знаменитою, але починається війна, і, звісно, всіх якби відправляють по своїх домівках. Але для Марії цей період був, мабуть, в 10 разів складніший, тому що її коханого забирають на війну. Вона повертається в своє рідне село, і плюс до всього цього вона дізнається, що вона вагітна. І ви ж уявляєте, як це повернутися в маленьке село з Києва без чоловіка, вагітна молода дівчина. Тобто цей період для Марії був дуже важкий, тому що, але вона все одно вміла постояти за себе. Тобто вона все одно, вона, знаєте, тримала ось цю марку, вона, допоки вона ще з ним листувалася, з своїм коханим, все в неї йшло добре, вона навіть трішки продовжувала малювати. Але потім, це напередодні до того, як вже Марія мала народити, вона написала, отримала, вірніше, від нього телеграму, що нехай росте здоровий і щасливий, а я йду в свій там третій бій. І після цього довго не було звістки від Василя, і приходить телеграма, що він пропав безвісті. І, звісно, цей момент був для Марії найважчий, тому що як же ж вона до останнього не вірила, що він помер. Вона до останніх днів вона не хотіла їхати зі свого села, тому що вона казала, що я відчуваю, що він має повернутися. Але цього так і не сталося, і вона не може малювати. Тобто вона не може брати пензля до рук. Федір, її син, зростає, вона одна з хлопчиком на руках, і вона намагається зрозуміти, як їй далі жити, на що жити, як його підняти на ноги. Але Марія ж, вона мала багато талантів, і вона починає бути такою, як місцевою дизайнеркою, можна сказати. Ми, до речі, у першій залі бачили її сукню-вишиванку, це її одна з, яка вона зараз зберігається в нашій родині. І вона обшиває просто весь район. Вона навіть одягає молодих на весілля, тобто вона обшиває, і от таким чином вона от якийсь період часу дуже гарно навіть заробляє собі на життя. Але, ну, типу, проходить війна, якось воно все трішечки так от стає. Марія все одно продовжує вишивати. Вона навіть тоді вишила в цей період таку декілька картин на полотні. Тобто, це от якось ми бачимо тільки на полотні. І це просто так неймовірно. Тобто їй так сподобалася ця вся вишивка, ось ця вся, от, як можна сказати, от, дизайнерство. Вона, до речі, в мене зберігаються її ножиці, які ще від її мами їй дістались. І коли ще моя бабуся, це невістка Марії, була жива, я кажу, Боже, це скарб. А вона каже, так, вона ніколи їм не користувалась. Вона ту тканину просто брала і отак от рвала на око. І якось так оце от відбувається, ніби трішечки це все встихає. І до неї знову ж приїжджають ці друзі, з якими вона познайомилася ще в ларських майстернях, і кажуть, ну, Марія, ну як так, давай якось бери себе в руки, починай малювати. Звісно, їй це було важко, їй це було якось важко психологічно, тому що, ну, все ж таки вона не могла робити, коли їй щось треба було. Вона це робила, тому що вона так жила з самого свого. Тобто це якось її виплескування самої себе. Але оця от трагедія, певно, поставила таку от якусь, не знаю, печатку на її серці. Їй було важко повернутися до малювання.
Але ці всі от приїзди, друзі, вони: «Марія, я ж не поїду від тебе, якщо ти мені не подаруєш якусь своїх картин». І оце, до речі, Марію якось і підштовхнуло малювати, тому що як це? Вони там їй привозять якісь гостинці, а вона відправить свого гістя, та й без картини. І вона якось помаленьку починає малювати. Син виростає, все йде дуже добре, виставка за виставкою знову. Марію так знову перевідкривають. І в неї з'являються онуки. Онуки також починають малювати з перших своїх кроків. Мені, як мій тато розповідає, каже: «Я не пам'ятаю себе просто без олівця в руках. Я просто пам'ятаю, як я все своє дитинство сидів біля бабусі і малював». Тобто я кажу, я запитую, кажу: «Тату, а тобі це подобалось?» Каже: «Та мені це, я, а я ніби не відчував, що я не можу бути без олівця». Ну, типу, це якось ось так. В них було на такому підсвідомому рівні. Але що, до речі, цікаво, от з онуками Марія ось так от повелася, а з сином Федором вона взагалі його не підштовхувала до малювання. І вона була дуже такою розумною, такою, як казали, як кажуть, моєю хитрою жінкою. Вона бачила в ньому ось це от мистецтво, але вона ніколи йому не казала от прямо. І тільки оці всі відвідувачі його трішечки отак от якби підколювали і підштовхували до того, що задумайся, Федір, почни. Тому що він також, він дуже багато робив руками, в нього була своя, він багато робив, як от його дідусь, оксент руками, тобто із заліза, якісь там огорожі. Це було супер якось так от неординарно і чудернацько. Аж поки в 25 років Федір Примаченко, ну, він почав малювати. І це просто було щось неймовірно, тому що він дуже сильно відрізнявся від своєї мами. Тобто він був такий більш, він любив простір, він любив малювати на дереві, і це мало бути олією. Натхнення він черпав з лісу, і це при тому, от що про простір, це до того, що він мав клаустрофобію і дуже такої тяжкої форми. І він, коли от на нього щось стисло, він просто сідав на свого коня і їхав. І отам от він от відчував цей простір, він приїздив і одразу казав: «Так, всі тікайте, я зараз буду малювати». І в нього, в нас також зараз зберігається багато оцих от величезних картин. І він, да, він от з усіх примаченків, він найбільше відрізняється від творчості Марії, певно, через те, що вона не з самого початку його от якось до цього привела, він сам себе привів. І починається також дуже цікавий етап Марії Примаченко. Це вже коли в неї були онуки, коли в неї дуже багато було шанувальників, тому що Марія стала дуже відомою, їй писали листи різні, з різних куточків України, присилали свої малюнки. Вони дуже хотіли почути від Марії якийсь відгук, чи вийде в них бути художником, чи не вийде. А Марія, ну, їй було важко і так писати. Ну, вона писала, але для неї це було дуже важко, тому що вона закінчила тільки 4 класи, і відписувати всім просто було, ну, нереально. І вона приймає рішення, що вона хоче створити експериментальну школу в себе в селі Болотня. Ну, спершу це здавалося щось таким божевільним, а хто приїде в Болотню просто в якусь школу? Але приїхала, і це було на постійній основі, раз там в тиждень стабільно приїздили. Якщо не приїздили там через якісь там погодні умови чи ще щось, приходили завжди місцеві. І вони просто так от в садочку в себе сідали, і була така от школа Примаченки. Спершу це Марія, яка тільки навчала, потім вже Федір також свого мистецтва навчав. І от ми, я пропоную зараз перейти в цей зал, тому що тут насправді воно перетинається трішки з моєю розповіддю. Ось, до речі, ось ця от фотографія, це з нашого сімейного архіву, де от просто, це, до речі, така група дітей з району, з села Болотня. Марія, звісно, мала своїх улюблених учнів. І, до речі, так як ми працюємо з архівами, тому що все, що набуте за життя Марії Примаченко, було збережено завдяки
її невістки Катерини. І зараз це все знаходиться в нашому фонді. Це величезна кількість листів, малюнків, особистих речей. І ми знаємо імена цих всіх діток, ми знаємо, хто був улюблений і на кого Марія там дуже сильно орієнтувалася і казала, що це майбутня художниця. І може ми, до речі, в найближчому майбутньому створимо таку виставку з дитячих малюнків, тому що в нас же ж є ще оці от картини, де спершу там малює там дитина, а потім Марія там домальовує, і вони ставлять як в співавторстві МП і ініціали цієї дитини. І таких робіт дуже-дуже багато. Це була просто неймовірна така от історія. Всі дивувалися, але це працювало. Тобто, і потім оці от малюнки дітей, це так все піднялося інформаційно, що деякі малюнки почали опубліковувати в газетах. І Марії так сподобалось, коли вона побачила оці дитячі малюнки в газетах, там де в співавторстві, що коли до неї приїхав її гарний друг Михайло Стельмах, письменник, він сказав: «Марія, вже нам потрібно робити дитячі книги». І їй так сподобалась ця ідея, що так, що вона починає малювати дитячі книги, а Михайло Стельмах писав до них вірші. Але інколи, те, що я бачила, що в нас зберігається в архівах, вона його наставляла, про що має бути віршик, тому що вона також писала своєю рукою, про які це має плюс-мінус бути вірш. І вийшло таких от книжок, ви потім зможете там от подивитися декілька, подивитися, так, книжок. І в Марії виникає така ідея створити дитячу автобіографічну книгу. От вона представлена на цій стіні. Марія насправді дуже буквально сприймала цю роботу, тому що от навіть оці от картини, малюнки, що в цих книгах, ескізи, вона це робила як справжню книгу. Тобто вона брала альбом. Перша сторінка, друга. І от це так само. Тобто вона просто... Ми зараз повернемось до кожної з цієї картини, бо це, як я кажу, автобіографічна. Але вона малювала це як, вже, як книгу. І відправляла вже видавництво. І, звісно, це як картини, але, типу, вони там їх опубліковували, робили книгу, і вони десь там залишались, губились, кудись вони дівались. А історія з цією автобіографічною книгою, я не знаю, на жаль чи на щастя, вона якось так вийшло, що її не видали, тому що тоді, наскільки я пам'ятаю, це мав бути якесь видавництво там з Пітера, і тоді вибрали, слава Богу, їхню якусь там художницю, і Марія залишила цю свою автобіографічну збірку. І насправді, для мене ця автобіографічна книга, збірка, вона є унікальною, тому що тут є душа Марії, її біль, її така дуже важлива для неї історія і важливі періоди формування себе як дівчинки, як жінки. І я зараз хочу вам показати ось цю от картину «Звір Полєски». Це мала бути взагалі як обкладинка її книги, тому що Марія себе асоціювала взагалі з левом. Тобто вона така, вона була як... В неї була як така невидима гривка, вона була трішечки така відсторонена, але всередині добра в душі. І от якщо ми зараз подивимося, що там позаду написано, і тут вона знайомить з собою, тобто зі своєю біографією. У 1935 році, 15 жовтня, стала малювати біля лаври. У січні пішла на операцію. Ось прийшла газета мені отримати першого ступеня диплом – 1000 рублів. Доктора поздоровили і зробили 3 операції за 7 місяців. Зробили апарата, тобто для ніжки. І я навчилася, і зараз його ношу. А я іще й малюю. І «Звір Полєски». Тобто це мала бути така, як обкладинка цієї автобіографічної книги.
де Марія хотіла показати якби своє дитинство. От, наприклад, я вам у першому залі казала про те, що Марія намалювала свою історію про поліоміеліт. Взагалі Марія була такою дуже, як то кажуть, віруючою. Вона взагалі мала свій такий от... Всі казали на селі, що вона мала якісь здібності, тому що до неї приводили там діток відшіптувати, вона мала свої там записнички з молитвами. І вона вірила в щось таке от, вище, якісь вищі сили. І от як вона взагалі пам'ятає той день, семирічна Марія, як з нею, як вона занедужила. Так, ось, наприклад, дівчинка, оце от Марія в хустці грається на подвір'ї, і там от бабуся позаду, як розмахує руками, щось їй говорить чи то кричить. І ось як вона підписала цю картину. Баба Федориха, котра і злякала мене, тобто яка і злякала мене, і я захворіла. Тобто вона, і завжди вона розповідала цю історію так, що її батьки були на роботі. Це було таке спекотне літо, але ж тоді всі дівчатка ходили в хустинках, і вона гралася в себе на подвір'ї. Але був оцей от паркан, який межував з сусідським, там, де жила ось ця ж баба Федориха. І Марійці стало дуже спекотно, вона зняла цю хустину і повісила на паркан. І та якось, чи не любила родину Марії, і Марійку, бо вона там щось якось гралася і галасувала, що вона на неї почала дуже голосно кричати, щоб та забрала свою хустину з паркану. І Марія так злякалася, і справді вона побігла, забилася в куточок, і аж до самого вечора чекала батьків в сльозах. Коли батьки прийшли, вони побачили, що Марію температурить, вона вся хворо виглядає, і вони не знали, що з нею робити. Тобто перший, другий день вони з нею спостерігали, але потім почалося це все, що вони її возили куди тільки можна, але ніхто не міг нічого сказати. Як я і казала, це вже потім згодом зрозумілося, що це просто якби, така от хвороба, на яку тоді, на жаль, не можна було ніяк вплинути. А тут вже ось це під низом, там, де Марія лежить в ліжку. От мені насправді ця картина така, вона трішечки якось віддає на от Фріду Кало, тому що тут також такий от біль Марії. І от як вона її підписала. Буду вам читати вже зрозумілішою мовою, тому що це такий трішечки діалект. І злякала баба, і я захворіла. Вся була паралізована, потім все одійшло. А права нога залишилась паралізована. А я усе робила. Оце вона завжди наголошувала. А я усе робила. Тобто це також про якусь таку силу, що попри всі негаразди, вона все одно робила. Тобто вона щось робила, щоб не залишатися в такому стані. Вона все одно якби намагалася жити, намагалася знайти себе і свою творчість. Ось це, до речі, картина також, як вона пасла гусей. І вчилася малювати на пісочку дубчиком. І це дуже гарна картина, тому що ми знайшли в нас в архівах ідентичну фотографію, саме фотографію, де ось цей от ставок, сидить Марія біля ставка, вже доросла, правда, Марія, там гуси, і Марія на мольберті малює. І от ця от просто картина, вона ідентична, як та фотографія, тільки що тут Марія ще маленька, а на фотографії вже така, як доросла дівчина. Ну і, звісно, вона тут ось якби показує своє дитинство, свою таку буденність. Тут вона свиней пасла, також попри свою недугу, коней за батька пасла. Тут вона вже от пряла на прядку, тобто це вже якась така вже перші прояви її також творчості. А ось ця от картина, там де от тримає жіночка двох дітей, це взагалі трошечки загадка, тому що те, що я завжди чула і те, що мені розповідали, і з татом також я поспілкувалася, що у Марії був старший брат Петро і молодша сестра Наталя. Але тут підпис, були у мами близнятка, а я їх носила по хаті, по будинку, ще своїми ножками ходила. Тобто і в нас були в родині якісь такі от історії, що були якісь близнятка, але
це може свідчити про те, що ну, якби народилися в її мами близнятка, але ну, щось пішло не так. А ви ж знаєте, як тоді в ті роки. Тобто просто про це ніхто потім не говорив. Але ну, такі от історії, вони якось звідкись виходили, але про це ну, не говорили. Тобто вона намалювала оцю от із пам'яті, що все ж таки були в її мами, все ж таки близнятка, але щось пішло не так. Це також окремі дві картини. Оце от сидить Петя на припічку. Це, до речі, мій дядько. Вона от завжди, там, де бачите, от вона підписує там Петро чи Іван. Це от вона любила, тому що це її два онуки. І от є дуже такі, знаєте, якісь картини трішки там, де Іван з Галею. Це також дуже життєва історія, тому що перша дружина мого батька була Галя. І от все воно було намальоване. Що зараз моїй мамі не дуже подобається, воно намальоване. І також це такі от життєві от історії. І це також мала бути інша вже книга. Ми не знаємо, яка, але це оця от там, де котик, це мала бути також обкладинка. Там просто позаду було помічено, що це на обкладинку йшло. Тобто, як ми бачимо, дуже багато, і це не всі от книги, які були видані ще за той час. В нас також зараз зберігається дуже багато, вони були перекладені на англійську, іспанську мову, і це дуже-дуже цікаво. А ще що цікаво, що вона мала ще такий зошит, вона дуже захопилася оцим історією бути ілюстраторкою дитячих книжок, що вона починає писати свої вірші. І от вже, от уявляєте, там от їй там за там 60-70 років, і вона дуже переймається тим, що вона малописемна, тобто що в неї є якісь там, ну, помилки, і вона починає, в неї от є такі от зошити, як от шкільні зошити, там, де вона вдосконалювала своє письмо, там, де вона писала вірші. Ви можете у нас там в Інстаграмі чи в Фейсбуці потім почитати окремі пости. Ми там потихеньку починаємо показувати, знайомити з якимись її віршами. Це також може бути дуже цікаво. Ну, і от хочу також показати ось цю от дошку з фотографіями. Оце от її пічка, яка от ще досі от така, от, як на цій фотографії, її ліжко. Також все зберіглося. Ми, до речі, плануємо створити в селі Болотня таку як мистецьку резиденцію з музеєм, залишити так там все, як при житті мрії, тому що це дуже важливо. Ми бачимо, як зараз сприймають Марію в Україні, в світі, і особливо під час повномасштабного вторгнення, після того, як ракета зруйнувала Іванківський музей, і, на щастя, були врятовані картини. Але після того якось люди знову ж таки повірили в якусь таку, не знаю, що добро перемагає, що все буде добре. І знаєте, як Марія колись сказала ще моєму дядьку Петру, що вона відчуває, вона знає, що ви дітки, я за вас дуже ну, переймаюсь, тому що вона відчувала, що буде війна. Але в результаті вона каже, але буде ще потім така любов і все розквітне. І от ми хочемо зробити оце от місце, місце музей, місце сили, там, де люди зможуть насолодитися цією природою Полісся, якою насолоджувалася Марія, там, де звідки все починалось, там можна буде і залишитися, там будуть такі от готельні комплекси. І ми хочемо максимально відтворити ось цю от її атмосферу Марії Примаченко. А це, до речі, ця сукня, яка в першій залі. Тому можете потім також подивитися. Я пропоную піти в кінозалу, подивитися фільм. Якщо у вас будуть якісь запитання, то, будь ласка, запитуйте. Дякую. Дозвольте від нас всіх подякувати Насті. Це справді Настя за час. За те, що відважили, за те, що приїхали. І власне, що це не перший виставковий проєкт, який робить наш музей.
І кожен з них має якусь свою родзинку, якесь своє прочитання, кожен з них представляє якусь приватну колекцію. І дякуючи властиво родині Примаченків, цей проєкт є особливим. Він є особливим з огляду на те, що нарешті, напевне, в Україні чи не вперше представлений власний одяг Марії Примаченків. В Україні так? В Україні так. Власне, що коли ми стежили за проектами, які пропонував фонд Примаченко у світі, і остання оця виставка в Нью-Йорку, ми просто захопилися тією ідеєю, коли побачили, що представлена колекція ілюстрацій до дитячих книг, які, в принципі, знову ж таки в Україні ніхто не бачив, і представлений одяг. І з нашого боку це був такий, скажімо, діалог із фондом, тому що розуміємо, і їх в час війни вивозити такі речі, представляти їх кожен, хто має такі поважні колекції, намагається навпаки їх сховати і зберегти від лиха. Так? Тому, дякуючи власне фонду, дякуючи Насті, ми сьогодні маємо справді винятковий проєкт, хоч їх було багато, але присутність Марії Примаченко, яку ми бачимо в сорочці, присутність фотографій, які справді мають надзвичайну історико-документальну вартість, представлення отих ілюстрацій, які не побачили в світ через певні обставини, які на сьогодні є раритетом. Ми завжди говоримо про те, що це щось надзвичайне, і інколи оцю надзвичайність ми ставимо до речей, які не завжди можна тим терміном назвати. То тут без перебільшення ми маємо сьогодні виняткові речі. Речі, які ідентифікують нас як націю, речі, які показують наших митців, які зайняли щабель серед світових художників, і речі відомої мисткині, яка сьогодні, творчість якої сьогодні знає весь світ. І це єдина екскурсія. Настю, перед п'ятницю, власне, був такий дуже цікавий дзвінок від міської ради і управління культури. І запитували мене, поясніть, в чому винятковість цієї екскурсії. То, власне, що винятковість в тому, що сьогодні ми почули живе слово від спадкоємиці роду Примаченко. Ми багато читаємо, ми багато дізнаємося про неї з різних джерел, інтернет-джерел, з книг. Але, власне, оце живе слово, яке передане, напевне, з тою самою любов'ю, що хотіла до нас донести Марія Примаченко. І коли от я стояла, ви слухали, то я зрозуміла, що оце гасло, яке ми дали, заповідає любов, воно абсолютно відповідає, воно обійняло цю виставку, воно обійняло ту опіку, яку ви даєте тій виставці, і тому, як ви позиціонуєте. І ми чекаємо на те, коли ті архіви будуть нарешті розібрані, і ми дізнаємося, що багато такого цікавого, незвичайного, неординарного про Марію Примаченко. Я щиро дякую вам. Дякую вам. Мені було дуже приємно.